Друге місце у невтішному рейтингу захворюваності на кір посідає Одеська область. Через відсутність щеплення в регіоні загинуло 2 дитини. Зупинити небезпечну тенденцію лікарі вирішили проведенням семінарів за участі директорів шкіл, дитсадків і медичних працівників. Спеціалісти спростовують заяви про заборону набирати дітей до освітніх закладів без щеплень. Є пропозиція до місцевих органів влади щодо обмеження присутності дітей, які не щеплені від кіру, в дитячих дошкільних та шкільних колективах. Кампанія щодо щеплення дітей, вона проходить у нас достатньо успішно, але ми не справляємося зараз з захватом усіх дітей, тому що, на жаль, ще в суспільстві є непорозуміння необхідності цього щеплення. Медики запевняють, що понад 80% дітей віком до 1 року наразі щеплені, та за останній час жодних ускладнень після вакцинації, окрім індивідуальних реакцій організму, не спостерігається. Необхідні імунні препарати бельгійського та французького виробництва є в дитячих поліклініках, батьки можуть отримати їх безкоштовно.